от одна з українських жінок сьогодні була не на висоті. Директорку одного з підрозділів Офісу президента затримали за підозрою в шахрайстві. Як пише преса, йдеться про Світлану Кондзелю, яка очолює департамент забезпечення доступу до публічної інформації. Вона обіцяла розв'язати будь-яку проблему через зв'язки в Офісі президента. Зокрема, як пише «Українська правда», за 150 тисяч доларів готова була посприяти у призначенні на посаду заступника голови правління НАК «Нафтогаз України». В Офісі президента підтвердили, що працівники НАБУ і справді затримали керівника одного з департаментів, однак імені не називають. Зазначили тільки, що вона працювала з 2005-го в різних відділах адміністрації президента.